Дехто набирає пісок, інші кладуть мішки, а частина людей їдуть за новими. Так відбувається робота комунального підприємства «Миколаївські парки». Закриваємо пам'ятник Шевченка. Обираємо, допомагаємо нашому місту і захищаємо своє імущество, яке нам дав город. Задіяно сьогодні співробітників біля 15 чоловік і техніка. Плануємо за сьогодні максимально зробити. Також використовують екскаватор, два кузовні і один вантажний автомобілі. Це вже друга пам'ятка після скульптури Святого Миколая, яку обкладають мішками з піском для захисту. Технологія буде саме така. Мішки з піском, мішки десь 25-30 кілограм в кожному мішку. Вони вкладаються пірамідою і зверху буде там брезент або тент. Для роботи буде використано до 1500 мішків. Це орієнтовно 35 тонн сукупно. Закладемо чи всі пам'ятники, навряд чи всі. Обираємо, по-перше, ті, які мають високу цінність, по-перше, і, по-друге, які розташовані в таких місцях, де ми бачимо, вже є бомбування, де є ризики. В планах захистити ще близько 10 пам'яток. Деякі пам'ятники в майбутньому просто знімуть на час війни. Також триває обговорення, які споруди будуть демонтовані остаточно. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.